У цьому році в Красноармійську 4 пункти незалежного оцінювання знань – у професійному ліцеї, 9-й школі, індустріальному інституті та педагогічному училищі. Із 107 цьогорічних випускників зареєструвалися на ЗНО 102. Освітяни стверджують, ніяких кардинальних змін у правилах тестування у цьому році не було. Тестирование мы принимаем уже таким, какое оно есть, уже нет этого ажиотажа, есть какая-то уже успокоенность, меньше тревожности, потому что отработан порядок проведения тестирования. Вовремя выпускники как этого года, так и предыдущих лет зарегистрировались. До початку зовнішнього незалежного оцінювання – майже година. Але на порозі пунктів тестування вже зранку відчувається пожвавлення. Одні шукають паспорт, без нього не пропустять. Інші спілкуються з батьками, треті – з друзями. І хоча більшість випускників тримаються впевнено та посміхаються, хвилювання збільшується з кожною хвилиною. Втім, у кожного з них перед відповідальним іспитом – свій рецепт його успішного складання. У школі треба добре вчитися. І все. Повторити перед екзаменом все. Ничего такого и нету. Волнуешься? Немного есть. Я думаю, прежде всего, подготовка, не волноваться и быть себе уверенным. Перед входом до аудиторії ще один кордон безпеки. Ще раз перевіряючи документи і тільки після цього дозволяють пройти усередину та сісти на своє місце. За порядком на тестах слідкують інструктори. Нам треба прийняти абітурієнтів будущих, розсадити по робочим місцям, згідно паспорта і сертифікатам, які видав Центр незалежного тестування. А далі прослідити, щоб не було списування, пользуванням телефонами, комунікаторами. Конверти із тестами роздають рівно об 11 годині. До цього моменту вони були опечатані. Випускникам зачитують інструкцію. Після цього вони приступають до роботи. На виконання – 180 хвилин. За цей час необхідно відповісти на запитання, виконати інші завдання. З цього моменту все залежить тільки від самого випускника. Атмосфера дещо напружена. Педагоги та інструктори зізнаються, для всіх абітурієнтів без виключення намагаються створити такі умови, щоб всі вони відчували себе впевнено та спокійно, незважаючи на будь-яку ситуацію. Діти різні, у кожного, допустим, ті ситуації, які сьогодні, от уже на даний момент, виникли, ну, пытаемся успокоить, пытаемся помочь. Звоним в Донецк, в центр, звоним людям, которые сталкивались с такими ситуациями. Ну, по крайней мере, еще ни один ребенок не ушел, не получив удовлетворительного ответа. Опрацювання результатів тестів буде здійснюватися з 3 червня по 1 липня. Оголошення результатів – з 20 червня по 5 липня. Апеляційні заяви від учасників тестування будуть розглядатися впродовж місяця, починаючи з 20 червня. А хто не зміг взяти участь в основній сесії тестування з поважних причин, зможе пройти її з 27 червня по 6 липня.